Вітаю! В ефірі спільний телепроєкт АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Хроніка надзвичайних ситуацій. Програма про надзвичайні події, рятувальників, які щодня протистоять небезпекам, поради фахівців та багато іншої корисної інформації з питань пожежної безпеки та безпеки життєдіяльності. Сьогодні у випуску. Прихована небезпека. Піротехніки підняли із річки арсенал боєприпасів. Взаємодія на практиці. Екстрені служби ліквідували умовні надзвичайні події. Місто професій. Діти оволодівали азами рятувальної справи. Про це та інше докладніше. На Сумщині в порівнянні з минулим роком значно збільшилась кількість пожеж з трагічними наслідками. У вогні загинуло 36 людей проти 26 за аналогічний період 2017-го. У Охтирці вранці жителі вулиці Рапія побачили дим, що йшов із квартири одноповерхового будинку. Вогонь погрожував поширитися на інші помешкання, тому на ліквідацію пожежі залучили 3 відділення рятувальників. Під час гасіння у кімнаті вони виявили тіло літньої господарки. На місці працювала слідчо-оперативна група. За попередніми висновками фахівців, припустима причина загоряння – необережне поводження з вогнем. Щоб запобігти трагічним випадкам, вкотре звертаємося до громадян. Будьте відповідальними у дотриманні правил пожежної безпеки. Пам'ятайте, від обережності може залежати не лише ваше життя, а й безпека оточуючих. У Сумах сталася пожежа в будівлі центрального ринку. Із людей ніхто не постраждав. На місце виклику прибули пожежно-рятувальні підрозділи обласного центру. Як було встановлено, через загоряння у підсобному приміщенні ринку утворилося задимлення. Пожежу локалізували працівники об'єкту вогнегасниками та ручними стволами від пожежних кранів. Остаточно полум'я переборкали рятувальники. За попередніми висновками фахівців, спричинило загоряння коротке замикання електрочайника, вогонь від якого перекинувся на дерев'яні меблі. До гасіння було залучено 18 чоловік особового складу та 5 одиниць спецтехніки. На Тростянеччині у селі Боромля загорівся виробничий цех. Щоб приборкати пожежу, рятувальники залучили свої підрозділи з Тростянецького, Охтирського районів, а також протипожежне формування лісівників. Гасіння пожежі ускладнювало те, що цех був заповнений паперовою продукцією, унаслідок чого вогонь миттєво поширився на значну площу та призвів до загоряння перекриття. Також із палаючої будівлі вогнеборці винесли газовий та кисневий балони, які під дією високої температури могли вибухнути. Спільними зусиллями усіх підрозділів пожежу вдалося не лише локалізувати, а й попередити поширення вогню на поруч розташовану пилораму. Після цього рятувальники проводили розбір тліючих матеріалів для виявлення прихованих осередків горіння. Вогнем пошкоджено перекриття по всій площі і остаткування. Під час гасіння було врятовано 2 преси для паперу та інше обладнання. Влітку найбільше від пожеж страждають ліси. У 90% причини цих загорянь стають люди, які необережно поводяться з вогнем у лісі та не звертають уваги на необхідність дотримання вимог пожежної безпеки. Такі загоряння вкрай важко виявити у початковій стадії, тому дуже швидко вони можуть перетворитись у масштабні. Застерігаємо громадян про необхідність суворого дотримання вимог пожежної безпеки під час перебування в лісових масивах. Не допускайте необережності у поводженні з вогнем. Не розводьте багать та не кидайте недопалки на землю, особливо там, де наявна суха підстилка. У жодному разі не випалюйте суху рослинність на землях лісового та природного заповідного фонду, сільськогосподарських угіддях. Не створюйте смітники, тим більше не підпалюйте їх. При возникновении в лесах высокой класса пожарной опасности в действие вступает распоряжение главы областной администрации на ограничение доступа населения в лес и запрет въезд любого транспорта. Варто нагадати, що порушення правил пожежної безпеки у лісах України тягне за собою адміністративну або навіть кримінальну відповідальність та відшкодування винуватцями завданих збитків. Проте в першу чергу звертаємося до свідомості громадян. Із розумінням поставтеся до вимушених заборонних заходів та будьте відповідальними. Якщо ви опинилися в осередку пожежі на відкритій місцевості, потрібно швидко покинути небезпечну зону перпендикулярно напряму розповсюдження вогню. При виявленні пожежі, що тільки починається, наприклад, невеликого загоряння трави або тліючої лісової підстилки, спробуйте загасити його самотужки, водою або ґрунтом.
Обов'язково треба почекати і переконатися, що вогонь не розгориться знову. Якщо ж загоряння досить значне, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101. Повідомте про подію, її масштаби та чітко вкажіть місце виникнення. Якщо горить підстілка і вогонь не сильний, можна наламати ветки і зробити з них веник, і цим веником попытаться збити ползуще це пламя. Якщо ж вже пожар набрав сили, то починають вже горіти стволи, які перекидаються на верхні ветки, краще покинути це місце, вийти на розвилку дороги, щоб направити під'їжджаючі пожарно-спасательні бригади направити на це місце. Особливо обережним слід бути у місцях торф'яних пожеж, оскільки там можуть утворюватися глибокі прогари. Тому, пересуваючись, необхідно перевіряти палицею глибину шару, що вигорів. Небезпека поруч. На Конотопщині піротехніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій підняли з дна водойми арсенал боєприпасів часів Другої світової війни. На підозрілі предмети натрапив місцевий житель під час занурення у річці Сейм. Небезпечна знахідка знаходилася в 5 кілометрах від житлових будинків села Присейм'я. Під час знаходження будь-яких вибухонебезпечних предметів не торкайтеся їх, не чіпайте, а телефонуйте за номером 101 або 102. Роменські піротехніки Державної служби України із надзвичайних ситуацій за допомогою водолазного спорядження обстежили дно водойми, звідки підняли на берег 15 крупнокаліберних артилерійських знарядів. Боєприпаси вивезли у спеціально відведене місце і знищили шляхом підриву. Від спекотної погоди люди рятуються в прохолоді річок та озер. Проте не всі усвідомлюють, що такий відпочинок потребує крайньої обережності. Мовляв, лихо мине стороною. Проте статистика переконує у іншому. По поточному році на водних об'єктах Сумщини загинуло 37 людей. Лише за тиждень водяна стихія забрала життя 5 мешканців області. Рятувальники наголошують, убезпечення від нещастя на воді у першу чергу залежить від самих людей. Відтак купатися треба лише у спеціально відведених та обладнаних для цього місцях. Старайтесь зробити так, щоб, вибирає місце, де ви будете відпочивати на воді, воно було безпечним. Що значить безпечним? Щоб був не крутий спуск в воду, щоб, желательно, щоб він був піщаний, щоб був очищен, щоб небольша була скорость течення води, щоб не було водоворотів, щоб тут було не глибоко. Не можна заходити у воду після довгого перебування на сонці, оскільки від різкого перепаду температур може стати зле, навіть фізично здоровій людині. Не запливайте занадто далеко від берега та не пірнайте на велику глибину, де вода значно холодніша, ніж на поверхні, оскільки вас може схопити судома. Перебуваючи на водоймах, відпочивальникам треба слідкувати один за одним, щоб в екстремальній ситуації встигнути вчасно надати необхідну допомогу. Хотілося б, щоб, прежде всього, ви взяли з собою предмет, який може плавати і тримати вас на поверхні. Це може бути, ну, що угодно, наприклад, надувний матрас. Да? Чому? Тому що для людини, який тоне, дуже важливо на поверхні за щось зацепитися і утриматися, для того, щоб відновити своє дихання. У жодному разі не заходьте у воду в нетверезому стані та не дозволяйте робити це іншим. Особливої уваги потребують діти. Необхідно постійно не випускати їх із поля зору та роз'яснювати малечі про небезпеку біля водойм. І головне, треба добре триматися на воді та змалку навчити цьому дітей. Важливу роль у попередженні нещасних випадків на водоймах відіграє обізнаність населення щодо порядку дій під час виникнення екстремальних ситуацій та методів надання першої медичної допомоги постраждалим. Відпочиваючи на водоймі, треба бути готовим надати допомогу постраждалим. Проте слід пам'ятати, людина, що тоне у стані афекту, може потягти на дно свого рятівника. Тому в такій ситуації треба бути вкрай обережним. До постраждалого треба підпливати ззаду, при цьому не привертаючи його увагу. Пропускається рука от під одну руку, друга захватується от таким образом, щоб обезпечити себе в його дії. Завалюється пострадавший на спину, рукою підстраховується підбородок, щоб не нахлібався води. І таким образом транспортуємо до берегу. Якщо не виходить підійти ззаді, от таким от образом, не виходить ззаді, тільки лише спереді. Тоді чоловік піднирює, спасатель, терпящому бійство, береться одна рука ось так, друга ось так, і робиться ривок, розворот. Опять-таки йде спиною, опять ті ж самі захвати, і уходимо в сторону
безпечного розположення. Витягнувши людину на берег, треба викликати лікарів та негайно приступити до надання необхідної медичної допомоги постраждалому. Надання допомоги при утопленні заключається в тому, що в першу чергу треба захистити шийний відділ хребта, тому що не всі утоплення у нас бувають такі синкопальні, як правило, це пірнальники, які ударяються головою, отримують травму голови, отримують травму хребта. Якщо немає шийного коміру, можна з підручних засобів зробити з пустої пластикової бутилки, зігнути її, зафіксувати голову. Можна звернути рушник декілька разів кругом шиї. Основний момент, щоб шия, голова не рухалася. Очистити ротову порожнину від зайвих предметів. Для цього обережно перевертаємо, зберігаючи сагітальну площину, тобто хребет і потилицю на одному рівні, перевертаємо людину на бік і за допомогою або серветки, або речей постраждалого механічне очищення ротової порожнини. Повертаємо, перевіряємо дихання, перевіряємо наявність пульсу, серцебиття. Після цього робиться штучне дихання і непрямий масаж серця, поки у людини не з'являться ознаки життя. Починаємо реанімацію людям при зутопленні, це треба вдихнути в ротову порожнину. В ніякому разі заборонено перехиляти людину через коліно, щоб вилилася вода. Вода виливається тільки з ротової порожнини або з шлунку, ніяк не з легень. І вдихати, перше це вдихати. Натискання проводиться 30 компресій і 2 вдихи з такою періодичністю. Краще, щоб реанімували постраждалого двоє. Один вдихає повітря до легень постраждалого, а другий натискає на грудну клітину. Реанімаційні заходи треба проводити до прибуття на місце медпрацівників. У Сумському аеропорту здійснив вимушену посадку літак. Такою була легенда навчань оперативних служб та працівників об'єкту з ліквідації аварій на повітряному транспорті. Під час приземлення у літаку загорівся двигун. На місце події прибула відомча пожежна команда аеропорту. Сандружина приступила до надання необхідної допомоги постраждалим. У цей час на гасіння прибули пожежно-рятувальні підрозділи обласного центру. Вогнеборці здійснювали охолодження літака та евакуацію поранених, яких медпрацівники доправили до лікарень міста. Спільними зусиллями всіх залучених служб наслідки аварії ліквідували. По завершенні навчань організатори обговорили питання взаємодії та порядок організації рятувальних робіт під час виникнення аварійних ситуацій на повітряних суднах. На Сумщині триває жнивна кампанія. У цей період особливого значення набуває питання дотримання протипожежного режиму в місцях збирання, зберігання та переробки цьогорічного врожаю. Для попередження виникнення загорянь на полях зернозбиральна та автотракторна техніка повинна бути у справному стані і обладнана первинними засобами пожежогасіння та іскрогасниками. Щоб запобігти швидкому поширенню вогню на значну площу, у період воскової стиглості хлібні масиви розбивають на ділянки не більше 50 гектарів з 8-метровими прокосами, які проорюють смугами не менше 4 метрів. У місцях прилягання полів до автошляхів, лісів поля оборюють 4-метровими смугами. Необхідно забезпечити чергування пожежного автомобіля або пристосованої до гасіння техніки. На хлібних масивах площею більше 25 гектарів під час жнив на випадок пожежі має бути напоготові трактор із плугом. Першочергової уваги на агропромислових об'єктах треба приділити електрогосподарству. Постійно стежити за справністю систем протипожежної автоматики, блискавкозахисту, водопостачання та телефонного зв'язку. Пам'ятайте, застосовувати відкритий вогонь на хлібних полях і поблизу них, а також на зернотоках, заготівельних пунктах, поблизу стогів соломи і сіна категорично забороняється. А керівники сільгосппідприємств повинні вжити заходів щодо недопущення випалювання пожнивних залишків, яке може призвести не лише до винищення врожаю і втрати якостей ґрунту, а й до загорянь, розташованих поруч лісових масивів. Пам'ятайте, що у разі виникнення пожеж і знищення нескошених полів та лісових масивів порушники будуть притягнуті до відповідальності. Аби запобігти виникненню пожеж на полях та зберегти вирощений врожай, працівники підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій здійснюють рейди по сільгосппідприємствах та роз'яснюють аграріям необхідність дотримання вимог пожежної безпеки.
З метою попередження загорянь хлібних масивів рятувальники відвідують місця проведення зернозбиральної кампанії та проводять роз'яснювальну роботу із керівниками сільгосппідприємств. Останні такі заходи відбулися у Сумському, Глухівському, Кролевецькому та Конотопському районах. До аграріїв довели вимоги пожежної безпеки та пояснили, до чого може призвести нехтування цими правилами. Для закріплення отриманої інформації роздали тематичні пам'ятки. У свою чергу рятувальники вкотре звертаються до громадян із проханням не провокувати пожежі на сільгоспугіддях та дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки. Застерігаємо, категорично забороняється палити стерню і пожнивні залишки. Водії повинні пам'ятати, що проїжджаючи поруч із хлібним масивом, не можна викидати недопалки. Це може призвести до пожежі зі значними втратами. Якщо ви помітили займання на відкритих територіях, негайно телефонуйте за номером 101. Попереджений означає озброєний. Рятувальники проводять на території Сумщини комплекс заходів щодо запобігання надзвичайних подій, попередження загибелі та травмування на них людей. У Великій Писарівці, Ромнах та Лебедині працівники місцевих підрозділів Державної служби із надзвичайних ситуацій провели профілактичні бесіди із жителями районних центрів. Людям нагадали основні вимоги пожежної безпеки, яких необхідно дотримуватися у побуті. Та застерегли про те, що порушення цих простих правил може призвести до небезпечних та навіть летальних наслідків. Особливу увагу фахівці приділили питанню запобігання загорянь у природних екосистемах та заборони розведення багать у лісах. Також присутніх ознайомили із порядком дій під час пожеж та інших надзвичайних подій. Рятувальники не лише провели із громадянами роз'яснювальну роботу, а й попередили виникнення реальної лісової пожежі. Так, один із мешканців Шосткинського району, відпочиваючи на галявині, запалив вогнище поблизу лісопосадки. Його фахівці застерегли про небезпечність таких дій, після чого чоловік загасив полум'я. До найулюбленішого місця відпочинку містян – озера Голенківка – вирушили фахівці служби порятунку у Шостці. Присутніх застерегли щодо безпечної поведінки, а дітей про те, що купатися можна лише у супроводі дорослих. Для закріплення отриманої інформації людям роздали тематичні пам'ятки. Діти володівали азами рятувальної справи у місті професій. Міжнародний інтерактивний проєкт під такою назвою вже вдруге відбувся у Сумах. Допитливі дітлахи змогли приміряти на різноманітніші амплуа і долучитися до участі в майстер-класах. У парку Кожедуба під відкритим небом розгорнулося місто професій. На території незвичайного містечка діти мали змогу не лише познайомитися із безліччю представлених фахів, а й безпосередньо долучитися до оволодіння азами обраної справи. Велике зацікавлення у дітлахів викликала презентація професії вогнеборця. Фахівці управління Державної служби із надзвичайних ситуацій не лише продемонстрували автівки і спецзасоби, якими користуються у щоденній роботі рятувальники, а й долучили учасників акції до ліквідації імпровізованої пожежі. Також кожен охочий міг приміряти форму працівників служби порятунку та уявити себе водієм спецмашини. Враження та емоції переповнювали як юних вогнеборців, так і їх батьків. Дорослі із захопленням спостерігали за першими кроками своїх дітей у професійній діяльності. У місті професії організатори створили всі умови, де у невимушеній ігровій формі кожна дитина змогла відкрити для себе світ дорослих, надихнутися одним із безлічі представлених фахів. Цей проєкт продемонстрував, як спільними зусиллями волонтерів, рятувальників та інших служб можна організувати профорієнтаційну роботу, щоб це було цікаво та корисно для підростаючого покоління. Супер! Наразі це все. В ефірі була хроніка надзвичайних ситуацій. Телепроект АТВ і управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області. Дізнавайтесь про останні події на офіційних сторінках управління в інтернеті. Пам'ятайте, відповідальність рятує життя.